Перш за все, ми змогли вже нарешті виконати ті роботи, які на протязі 8 років ніяк не могли довести до кінця. Це перенес високовольтної лінії 110PL. Зараз там на фотографії ми це бачимо. Значить, фактично, в якому стані зараз знаходиться ця лінія? Фактично виконані всі роботи. Високовольтна лінія встановлена, натягнуті провода. Вже підписаний кошторис з Обленерго, і буквально на днях буде відбуватися перепідключення саме струму. І вже влітку, я думаю, ми почнемо знімати ті високовольтні опори, які знаходяться на території ринку. За півроку змогли виконати і довести вже, я рахую, до кінця. Тобто безпека підприємців вже, можна сказати, виконана. Яке ми змогли виконати в 2012 році, це реконструкція, незначна реконструкція водовідведення, часткове асфальтування та бетонування проходів і деяких ділянок на Калинівському ринку. Зокрема, була заасфальтована площадка розміром 2500 квадратних метрів, це район Досаафа, там взагалі ніколи не було асфальтного покриття. На сьогоднішній день воно знаходиться в досить гарному стані, люди можуть нормально паркуватися, болота там вже немає, вода нормально стікає. Це один із кроків для вдосконалення, саме я рахую, відвідувачів Калинівського ринку, які до сьогоднішнього дня не могли нормально пересуватися Калинівським ринком в зв'язку з великою водою, болотом. Але це ще не кінець. Для мене і, напевно, для підприємців подія, як СУВ контейнерів в 4-му торговому секторі. Річка Потід, яка там протікає, підмила берегоукріплюючу споруду, зараз на фотографії це видно, і нас поповзли контейнера. Досить оперативно ми зреагували, ну, я як новий керівник мав на це реагувати. Ми змогли відновити цю опорну стінку і встановити назад торгові об'єкти. За рахунок там невеликого перепланування, у нас навіть торгова площа не набагато, але збільшилася. Тому там відкрився досить такий непоганий широкий прохід для відвідувачів ринку. М'ясомолочний павільйон був відкритий в 2008 році. Вже, напевно, з початку його існування там протікав дах. Тобто, якщо йде дощ, то робота самих підприємців і персоналу, який там працює, починався з того, що вони брали відра, тряпки і починали збирати воду по всьому приміщенню. Минулому році ми виділили кошти, повністю розібрали кришу і зібрали по-новому. На сьогоднішній день це питання закрите, я рахую, вже на багато років. Додатково додали там освітлення, і підприємці, які здійснюють там діяльність, знаходяться в досить гарних умовах. В цьому році ми плануємо зробити ще там вентиляцію і покласти, я так рахую, десь 4 кондиціонери для того, щоб люди могли і влітку нормально працювати. Додатково, це вперше, напевно, за історію існування Калинівського ринку, нами було відкрито дві гостьові стоянки, на яких відвідувачі та приватні підприємці Калинівського ринку можуть безкоштовно розміщати свій автотранспорт. Спочатку вони не користувалися таким попитом, але вже десь через 2 або 3 місяці ці стоянки досить нормально забиті, і ті підприємці, які заїжджали на територію інших секторів, вже заїжджають на гостьову стоянку. Це звільнило місця саме для відвідувачів ринку і дає можливість кінцевому споживачу вже не нести далеко куплену продукцію, а завантажувати її вже безпосередньо на тих стоянках, куди вони заїхали. За багато років існування Калинівського ринку в минулому році ми змогли зміцнити матеріально-технічну базу. Ми додатково придбали на підприємство 2 міні-погрузчика, які досить вдало працювали саме в зимній період. Це малі екскаватори, які дозволяють
заїхати не тільки на територію ринку, але й маневрувати між рядами. Тому прибирання снігу, я це зараз окремо скажу, в 2013 році, як ніколи, я вважаю, ми спрацювали досить успішно. І навіть у відгуки тих підприємців, які вже багато років працюють на Калинівському ринку, ми почули позитивні відгуки. Додатково ми придбали один екскаватор, один самоскид, легковий автомобіль і вантажно-легковий автомобіль. Ще ми придбали дві снігоуборочні машини, які працювали під час сильного снігопаду по вулиці Калинівській. Ми їми прочищаємо саме пішохідну зону від магазину «Роксолано» і аж до кільця вулиця Хотинська, по вулиці Хотинській. Ну, про мотопомпу, яка відкачує воду, я вже так скажу, це як додатковий засіб, якщо буде, не скажу, що він від повені спасе, але якщо у нас є такі місця, де вода досить довго стікає. Тому ми використовуємо цю помпу і відкачуємо воду з тих місць, де вона досить важко чи довго втягується в землю.